Активісти не задоволені роботою департаменту інноваційного розвитку міськради. До редакції новин 9 каналу звернулися громадяни, яким діяльність відомства здалася непрозорою. Чим конкретно займається департамент, хто ним керує і хто контролює діяльність, відповіді на запитання пішли шукати мої колеги. Департамент інноваційного розвитку міськради з'явився у жовтні 2016-го. Він – одне з надбань так званого скорочення штату, яке обіцяла нова дніпровська влада. У структуру відомства передали три комунальні підприємства – «Комунжилсервіс», «Дніпровську муніципальну енергосервісну компанію» та «Міську інфраструктуру». Керує департаментом Юлія Павлюк, а підпорядковується він секретарю В'ячеславу Мішалову. Але чим саме займаються 3КП? У активістів Дніпра до кожного багато питань. Ця хай-тек-споруда з'явилася на території дитячого дошкільного закладу номер 158 недавно. Поки що, за ГОСТ пояснює, зламали паркан та не відновили. Батьки бояться, аби не вибухнула. Насправді це автономна котельня. Одна з 22, які розробила, аби зменшити у перспективі рахунки за обігрів приміщень. Вартість такої інновації – 140 мільйонів гривень. Принаймні, така сума закладена в бюджет. В цей опалювальний сезон з 22 запрацює 16. Все зависит от того, какая мощность этой котельни, от этого и зависит стоимость самой котельни, какие есть сети, как далеко эти сети ведутся. Поэтому сказать точно, что одна котельня стоит 6 миллионов, это неправильно. Вот. Одна котельня 100-киловаттная, например, она в районе где-то 1 миллиона. Обслуговувати буде сам «Комунжилсервіс», постачатиме паливо, спеціальні пілети. За збігом обставин секретар міськради В'ячеслав Мішалов, якому підпорядковується департамент, до цієї посади очолював ПАО «Дніпропрес», одним з напрямків діяльності якого є виробництво пілет. Робили автономні котельні на тому ж Дніпропресі за бюджетним замовленням. І взагалі КП виконує муніципальні замовлення, тобто в нього нема шансів на прибутковість. Чому це робиться комунальним підприємством, щоб туди вліти міські гроші, або, може, це стоїть віддати на аутсорс? На що в розумітельному відповіді нікого ми не услышали, чому це має робити міське КП і так далі. І ніхто не предоставив плана виходу хоча б в нормальну прибиль, щоб ці гроші відбились. Інша КП «Міська інфраструктура» приділяє увагу не центральним парковим зонам міста. На їх реконструкцію йдуть чималі гроші. Так, лише у 2017-му це понад 300 тисяч парку Пісаржевського, 3 мільйони гривень парку «Зелений гай» та 10 для початку масштабної реконструкції парку Володі Дубініна, що розташований на окрузі В'ячеслава Мішалова. Рік готували проект. На кінець вересня роботи ще не почалися, але то все за планом, переконують у департаменті. Демонтажні роботи, земельні роботи, удалення сухостою, установка железобетонних конструкцій, це ступеньки, вихідна група, фонтан, підпорні стіни, де вони потрібні, установка каналізації, освітлення парку, електричество підводиться. Ну, октябрь-ноябрь ми успіємо. Третя КП – муніципальна енергосервісна компанія. Тут мають розроблювати програми енергозбереження. Власне, вона лише одна. Ще у 2013 році Європейський банк реконструкції розвитку дав міській раді кредит у 20 мільйонів євро на заходи з енергоефективності. Ці кредити йдуть в нікуди. Не можна говорити про те, що ми будемо щось робити окремо. У нас має бути цільовий план, в якому чітко і ясно показується, як ми будем менять все наши инженерные системы в городе. Насправді план намагаються розробити 3,5 роки, тобто знайти компанію, яка візьметься освоїти гроші ЄБРР на відповідні заходи у дитсадках та школах. На першій стадії проекту їх 84 і 10 мільйонів євро. Але тендер провалився тричі, ЄБРР не влаштовують переможці. Цього місяця підсумки четвертого тендеру, і весь цей час місто виплачує відсотки за кредитом. Це достатня сума, це 270 тисяч євро город вже заплатив. По этому контракту 20 сентября мы будем там ждать от банка решения. Не дай бог, мы, конечно, верим в то, что случится чудо, и у нас будет хорошо. Тогда уже будем выходить с предложением депутатскому корпусу касательно, нужна ли нам эта программа, если в течение 3 лет она не может быть реализована. Дев'ятий канал стежитиме за виконанням обіцянок чиновників. Чи почнуть реконструкцію парку і встигнуть зробити заплановане до холодів? Чи працюватимуть, як обіцяно, котельні? І чи вирішиться складна ситуація з багатомільйонним євровим кредитом ЄБРР? Чи місто і далі витрачатиме гроші на проценти по нереалізованій програмі?
Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.